звичайних охоронців лимонних плантацій до казково багатих бізнесменів. Від захисту дешевих вуличних повій до володіння мегакорпораціями. Ви думаєте, мафія зникла? Вона десь далеко? Ні, вона повсюди. В політиці, бізнесі та навіть громадському житті. Вони ніби невидимі, але ми їх бачимо. Мафія впливає на світ більше, ніж ми думаємо. Часто вона в нас асоціюється з Америкою 30-х років. Кодекс честі, омерта, дон, капореджиме, хрещений батько. Специфічні терміни, які звучать в багатьох романтичних фільмах про злочинців честі. Кримінальна структура, яка зуміла протриматись аж кілька століть та існує досі. І як потрапити до лав мафії? До чого тут окроплення святого образу кров'ю та його спалення? Чи так вже й легко потрапити до мафіозної сім'ї? І невже їхнє життя справді настільки казкове? Вітаю! Мене звати Максим і це мій YouTube-канал. На цей раз говоритимемо з вами про кримінальне кіно. Організовану злочинність, вбивства заради вбивств, існування та відсутність моральних цінностей. Невже мафія настільки жахлива? Не знаю. Доведеться вам вирішити самим. Тому поїхали! 1860 рік. Італія переживає ключові події в своїй історії. Вона об'єднується, але молоду державу накриває безліч проблем. Південь Італії спіткає злидні, розрука, а люди не отримують елементарного захисту від влади. Саме так починається історія легендарної кримінальної організації. На прекрасній мальовничій Сицилії з'являються перші паростки злочинної установи. Все починається з лимонів та апельсинів. Перші плантації екзотичних фруктів закладають ще араби, а до 19 століття вони перетворюються на прибутковий бізнес. Смачні і звичні для нас фрукти в той час насправді відігравали стратегічну роль. Моряки, що перебували посеред океану, страждали від цинги, а цитрусові були для них просто порятунком, адже в них містився вітамін С. Тому Британія забезпечувала величезний попит на товар. А там, де великі гроші, там і мафія. Приклад доктора Галатті, який отримав від свого родича у спадок прибуткову плантацію апельсинів та лимонів, як ніщо інше розповідає, яким чином мафія встановлювала контроль над бізнесом. Наглядач Кароло, який був членом місцевої мафіозної сім'ї, працював на плантації, спадкоємець розгадав таємницю зникнення урожаю та проблем, з якими зіткнулося прибуткове господарство. Насправді все було зорганізовано тим самим Кароло, який хотів збити ціну на плантацію, а потім придбати її за безцінь. Доктор виганяє його, після чого розпочинається війна з мафією. Злочинці перемагають, але доктору вдалося зберегти життя. Боротьба Галатті не принесла ніяких плодів. Представники влади не зробили нічого для протистояння зі злочинним угрупуванням. А воно продовжувало розростатись. Багаті плантації поступово ставали зонами контролю мафії, які власники змушені були платити данину в обмін на захист. В інакшому випадку все закінчувалось трагічно для власника. Далі, набравши обертів, організація поступово переймала під контроль всіх тих, хто знаходився по інший бік закону. Покровительство мафії поширилось на вуличних повій, жебраків та дрібних злодюжок. Всі ви добре знаєте про Козаностру. От вона і є основоположницею мафії. Насправді ж мафіозі означає шляхетний. Виникнення слова, яке позначає злочинні угрупування Італії та й всього світу, пов'язують з Сицилією. Для того, аби вижити і продовжувати свою злочинну діяльність, криміналітету потрібно було об'єднуватись і домовлятись.
Таким чином і виникла Коза Ностра. Найбільш авторитетні злочинці очолили угрупування, що перетворилось на ієрархічну структуру. На чолі стояв ВОЗ, який по всій вертикалі віддавав накази і керував кримінальною діяльністю. Всі інші просто їх виконували. Буса називали хрещеним батьком, а організацію – сім'єю. Для того, аби потрапити до лав шляхетного злочинного світу, потрібно було довести свою надійність та завоювати довіру. Непосвячені завжди були співучасниками і допомагали виконувати брудну роботу. Так, і під нею мається на увазі точно не драєння підлоги чи туалетів. Той, кому вдавалось увійти в довіру і проявити себе, переходив до посвячення. Воно мало свій ритуал. За розповідями перебіжчиків, новачка запрошували на співбесіду. На ній в кімнаті сиділи за столом поважні злочинні постаті і ставили запитання. Потім у їх присутності новачкові робили надріз на руці, кров'ю окроплювали святий образ, а потім його спалювали. Порох розвіювали, що символізувало знищення зрадників. Головною клятвою новачка є омерта. Так називають обітницю мовчати і тримати таємницю. Порушення її означає смерть. Якщо хтось з вас колись грав в одну з ігор серії «Мафія», то він точно знайомий з цим кримінальним терміном. Головним в цій кримінальній установі є вміння підкорятися і не запитувати зайвого. Доступ до інформації завжди залежав від місця в ієрархії. Чим вище ти стоїш, тим більше ти знаєш. Кодекс честі мафії має такі основні правила. Члени організації мають завжди зберігати мовчання. Ти ніколи не можеш представитись сам одному з наших друзів. Тебе обов'язково має представити інший друг. Члени мафії не повинні бачити в товаристві поліцейських. Не можна дивитись на дружину свого друга. Не можна ходити до клубів та барів. Ти завжди перебуваєш в розпорядженні організації, навіть якщо твоя дружина народжує. Завжди з'являйся на призначенні зустрічі вчасно. На всі питання своїх потрібно відповідати правдиво. Не можна привласнювати собі гроші інших членів організації. І найголовніше, до мафії не можуть вступити ті, хто має родичів поліцейських, або чий родич або родичка зраджує своєму подружньому партнеру. Багато хто з вас уже, напевне, встиг подумати, боже, які ж вони шляхетні. А от і ні. Ці правила постійно і часто порушувались. До прикладу, пункт, де заборонялось говорити неправду. Так, якщо в цьому викриють, це могло завершитись ванною з кислотою. Однак, багато хто робив це майстерно. І за рахунок цього отримав високі пости в кримінальній ієрархії. А от правило, яке передбачало шанобливе ставлення до своїх дружин, насправді було необхідним. Уявіть собі, якщо друга половинка була чимось незадоволена, вона могла й здати свого чоловіка разом з його друзями. До того ж, за традиціями мафіозного кола, дружина завжди демонструвала статус свого чоловіка. До мафії жінки не могли увійти, але отримували вплив в організації вони завдяки своєму чоловікові. Бувало навіть таке, що у разі ув'язнення коханого жінка ставала на чолі злочинної сім'ї. Камора, Ндрагета і легендарна Коза Ностра – це лише найвідоміші кримінальні організації, не рахуючи якудзу. В них немає нічого спільного зі звичайними пересічними бандитами і грабіжниками. Ну, хіба що крім того, що вони виступають їхніми покровителями. То в чому ж полягає парадокс мафії? В її організованості та традиціях. Це ніби
імперія без ознак державності, зі своєю чіткою структурою і потужною ієрархією. На вершині кримінальної організації стоїть хрещений батько. Усі інші йому підкоряються. На цю посаду може потрапити людина, що має величезний авторитет в кримінальному світі. Він вирішує все та віддає накази, що розходяться та виконуються нижче по вертикалі. Його заступник стоїть нижче за статусом. Називають цього заступника підручним. Окреме місце серед верхівки посідає консильєрі, довірена особа хрещеного батька. Він не контролює людей, а лише виконує розпорядження боса. Виступає його радником та представником. На цьому почесному місці зазвичай опинялась мудра та освічена постать, що вміла мислити. Вона була найближчим другом глави кримінальної вертикалі. Капореджиме – найнижчі за структурою боси. Вони напряму підкоряються хрещеному батьку і мають у своєму розпорядженні солдат. Ті завжди реалізовували вбивства, шантаж, рекет, також охороняли території, що знаходились під нелегальним контролем мафії. Найнижчою ланкою були співучасники. Це ті, хто ще не вступив до лав мафії, але активно допомагав їй, намагаючись себе зарекомендувати. Домовленості з італійськими політиками та місцевою знаттю дали всі можливості для безперешкодного існування мафіозних сімей. Та й самі політики зрозуміли, настільки вигідною може бути співпраця з індустрією насильства. Завдяки мафіозі вони отримували навіть додаткові голоси на виборах. І такі голоси, між іншим, охрестили брудними. Мафія все більше і більше вкорінювалась в політичне життя молодої Італії. Сицилія 19 століття була просто осередком організованої злочинності. Все було б добре, якщо б їх не підтримали багаті та впливові. Одним з таких був Торізі Колона. Сучасники приписували йому зв'язки з мафією. Таку версію висуває Джон Тікі в своїй книзі «Коза Ностра. Історія сицилійської мафії». В одному з епізодів він описує організований мафією напад на цього знатного чоловіка. Колоні вдається відбитися. Тоді ж він випускає цілу працю, в якій детально описує діяльність, традиції, звичаї і ієрархію у кримінальній структурі. Багато сучасників стверджували, що Колона мав тісні зв'язки зі злочинцями та навіть користувався з цього. Звісно, сам він був на людях завжди противником мафії. Та коли доходило до діла, він швидко заплющував очі на витівки злочинців. Тому цілком логічними будуть підозри в тому, що напад міг бути просто інсценованим. Чи могла б вижити мафія без впливового покровительства? Не знаю. Для чого тікати і ховатися від поліцейських, якщо з ними можна просто домовитись? Навіщо мати в союзниках поліцію, якщо можна перетягнути на свій бік впливових політиків та знать? Про це ж саме подумали сицилійські злочинці. Ліві і праві вели непримиренну боротьбу. Ліві намагались заручитись підтримкою мафіозі на півдні, що поширили свій вплив у суспільстві. Праві, тим часом, намагались прорватися до вищих ешелонів влади завдяки критиці опонентів за невдалу боротьбу з організованою злочинністю. Коли ті отримали більшість голосів у парламенті та розділили між собою міністерські портфелі, то розпочали жорстку боротьбу з криміналітетом. Більшість заходів так і лишились популістськими. Намагання силовим способом винищити мафію так і не принесли результатів. Репресії лише викликали обурення населення острова, адже під час так званих нічних чисток могли забрати не лише злочинців, а й пересічних мешканців.
пропозиції запровадити покарання за зв'язки з організованою злочинністю викликали шалений опір з боку самих політиків, адже багато з них мали зв'язки з Козанострою. Злочинна структура лише набирала обертів. Майстерно відшліфоване управління, мудрий підхід. Все це давало свої плоди. Мафія розросталась, її вплив поширився на всю Італію, і маленького сицилійського острова їй стало замало. А що далі? Попереду була Америка, країна можливостей. Якщо вірити Джону Дікі, то сицилійська Козаностра вперше потрапила на північноамериканський континент у 1901-1903 роках. Тоді, через тяжкі умови життя на острові, бідність та свавілля місцевої верхівки, багато сицилійців шукали кращої долі в США. Мафії гріх було не скористатися такою нагодою. Вона вже контролювала торгівлю цитрусовими та вигідні торговельні маршрути. Тому талановиті злочинці ухвалили рішення відкрити філіал Козаностри в країні можливостей. США на початку нового століття стали мекою для знедолених мігрантів. Зазвичай вони ставали дешевою робочою силою на підприємствах американських магнатів. Селились новоприбулі італійці не в найкращих кварталах. Формувались такі собі нетрі з густої забудови. Вона складалась з тісних житлових багатоповерхівок та магазинчиків. Туди й почала просочуватись мафія. Перші роки вона не була такою вже проблемою, але за кілька років на перших шпальтах нью-йоркських газет з'явились повідомлення про звірячі вбивства. Стало зрозуміло, Козаностра розпочала свою тріумфальну кримінальну ходу у величезному мегаполісі. Поступово мафіозні клани утворили копію італійської структури Козаностри. Можемо бути впевнені в тому, що саме італійці подарували штатам таке кримінальне явище, яке доводилось викорінювати десятиліттями. Примножувались ряди злочинців у складні часи, особливо після Першої і Другої світових війн. Тоді чимало солдат, що прибували з фронту, не звикли тримати в своїх руках нічого, окрім зброї. Тому вони часто ставали виконавцями наказів мафіозних босів. Схожу історію можна побачити в сюжеті комп'ютерної гри «Мафія 2». Її головний герой Віто Скарлетто, повернувшись з фронтів Другої світової, не знаходить себе в мирному житті, через що подається до лав мафії. Все в країні можливостей сприяло розквіту організованої злочинності. Особливо плідним для мафіозі став сухий закон, второпавши, що люди попри все прагнуть випити, мафія налагоджує організоване виробництво і збут алкоголю, на чому заробляє величезні статки. Коли влада нарешті схаменулася, то зрозуміла, наскільки великих масштабів набула організована злочинність. І для її викорінення, як виявилось, знадобляться цілі десятиліття. Навіть сьогодні, в сучасній Італії, інколи в пресі з'являються заголовки про гучні затримання відомих кримінальних босів. Оселившись та вкорінившись аж на двох континентах, мафіозні сім'ї активно примножували свої багатства. А саме вони були самоціллю злочинних угрупувань. Мафія навіть зуміла пережити дві світові війни. Проте не завжди мафіозі жилося легко та солодко. Найбільшим випробуванням для Козаностри стала війна з Муссоліні. Він оголосив протистояння зі злочинцями, розпочавши жорстокі репресії та переслідування. Проводились цілі силові операції, в яких брали участь військові. На Сицилії до кінця правління фашистів мафія майже вимерла. Однак залишились корінці, які проросли вже в повоєнні роки. У Штатах тим часом L.A. Козаностра, так називався філіал злочинної організації в США, почувала себе вільно. Паразитуючи на соціальних проблемах, мафія взялася задовольняти людські слабкості.
починаючи від нелегального виготовлення, розповсюдження алкоголю і закінчуючи наркоторгівлею і проституцією. Підкуп впливових політиків і урядовців забезпечував їм безмежні можливості у веденні нелегального бізнесу. Коза Ностра – класична та навіть епічна злочинна організація, яка є еталоном для всіх кримінальних синдикатів світу. Чітка ієрархічна структура, кодекс честі, омерта та незмінні традиції – це все забезпечило їй існування аж на цілі століття. 20-те століття стало періодом розквіту мафії, а 21-ше пророкує їй загибель, але не забуття. Адже численні фільми, книжки та відеоігри показують романтичне життя мафії родом з Сицилії. Мафія з'явилась не там, де достаток і щастя. Її породили злидні, бідність та безсилля влади. Справжньої суті мафії не зрозуміє ніхто й ніколи, не вступивши до її рядів. Це місце брудних ігор, зради і жорстокості. Лише у художніх вимислах мафія буває романтичною. На цьому я з вами прощаюсь. На все добре та до нових зустрічей!